Черговий ракетний обстріл України у Харкові. Низка потужних вибухів була фіксована. Місто частково знеструмлене. За повідомленням МВС, у місті загинуло троє людей. Потужно гримало і в Києві. За повідомленням начальника міської військової адміністрації Сергія Попка, внаслідок ракетного удару одна людина загинула. Ще 18 поранені, 13 госпіталізовано, в тому числі троє дітей. У Святошинському районі зайнялися припарковані автівки. І міський голова Віталій Кличко повідомив також про кілька викликів у Солом'янському районі. Там загоряння у декількох квартирах, а у Печерському районі – влучання в нежитлову будівлю. Детальніше про ракетну атаку сьогодні ми будемо говорити з речником повітряних сил Юрієм Ігнатом. Він з нами на прямому зв'язку. Отже, пане Юрію, чим атакували росіяни Україну цього ранку? І який тип ракет? Яка їхня кількість? І який результат роботи ППО? Так, доброго ранку. Ну, щойно вже опублікували, буквально під ваш ефір, і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на своїй сторінці, і ми на своїх ресурсах про черговий ракетний ворожий удар. Усього, беручи, власне, ніч, за ніч було завдано удару 41 засобом повітряного нападу. Це ракети різних типів, це комбінований удар. Починалося все з ракет С-300, С-400, які запустили з Білгородського вулиці в напрямку Харківщини. Далі противник використав стратегічну авіацію, це бомбардувальники Ту-95МС, запустивши 15 крилатих ракет Х-101, Х-555, про які ви знаєте, які часто використовують саме як засіб повітряного нападу. Також 8 ракет Х-22 було запущено з бомбардувальників Ту-22Н3, ну і балістика, 12 балістичних ракет «Іскандер-М» теж були запущені з північного напрямку по території України. У різних напрямках летіли ці ракети. Ну, також дві керовані авіаційні ракети з літаків Су-34 були випущені по території нашої держави. От, власне, як ви бачите, ракети, які я щойно озвучив, більшість із них – це ракети, які летять і атакують по балістичній траєкторії. Це ракети «Іскандер-М-12», 8 ракет «Х-22», ну, а також «С-300», «С-400», які летіли по Харківщині. Розуміємо, що проти балістики треба більше засобів, незважаючи на те, що били також по всіх регіонах балістикою, по різних регіонах, це і Харківщина, і Дніпропетровщина, 5 балістичних ракет «Іскандер-М» було знищено. Крім того, знищено усі крилаті ракети Х-101, Х-555, знищено 15 таких ракет, також знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Тож, на сьогоднішній день, на цей час, інформація ще, звичайно, буде уточнюватись, але ми маємо із 41 ракети знищено 21. І вкотре хочемо зазначити, це важливо, що не всі ракети, які не знищені, маю на увазі ті, що летіли за балістикою, по балістичній траєкторії, не всі ці ракети досягли своїх цілей. І ми так лаконічно щоразу говоримо, щоб особливо не розповідати, де, як і коли це сталося. Сьогодні хочу ще вас розпитати про те, що напередодні ви, коментуючи втрати особового складу екіпажів збитих силами оборони двох російських літаків А-50 та підбитого Іл-22, сказали, що були молодші там офіцери на борту, і вас це здивувало. От уточніть, чому саме це вас здивувало, що там були молодші офіцери? Ну, це спеціальні літаки, можливо, в складі екіпажу більш досвідчені пілоти, так, але окрім самого екіпажу, який пілотує літак, є ще інші спеціалісти, які, власне, забезпечують, власне, роботу, бойову роботу цього літака, літака ДРЛО, чи це Іл-22. Ну, ми беремо інформацію, ну, ту, що перша з'являється, це з тих джерел, які окупанти самі ж оприлюднюють, це їхні телеграм-канали, де, власне, з'являються некрологи з словами вічного польота браття. Там видно, що дуже молодий льотний склад, порівняно так, якщо брати у відсотковому відношенні. Там лише там один полковник, а там дуже багато лейтенантів, молодших лейтенантів, які, власне, загинули. Ну, такий молодий склад був, що тут скажу. Я чому здивований?
тому що ну зазвичай на такій спеціальній техніці більш досвідчені пілоти виконують завдання, як здавалося. І щодо цих літаків, за словами начальника ГУР Кирила Буданова, на озброєнні в хорошому стані у росіян лишилося ще 8 літаків А-50. І за добу до цього ранкового обстрілу один з них був помічений, але він так тримався подалі вже після підбиття такого самого літака. А все ж таки, поясніть, наскільки ускладнюються такі організація, підготовка до таких повітряних атак для росіян, якщо в них є брак таких літаків, як А-50? Ну, я б не сказав, що це сильний вже брак літаків. Літак має спеціальне призначення забезпечувати інформацію район бойових дій. Ну, 8 – це не так мало, а це в робочому стані. Там ще є модернізації певні, там за різними даними до 5 таких літаків, щоб і робочі, і добре були модернізовані. Зрештою, противник використовує зазвичай один літак для того, щоб сканувати територію України, для того, щоб виявляти повітряні цілі. Інколи таких літаків буває 2 на різних напрямках, а інколи навіть і 3. Тому одного літака їм зазвичай достатньо для того, щоб власне забезпечувати інформацію, проводити радіолокаційну розвідку території нашої держави, району бойових дій, зокрема. Але мінус один літак із тих кількостей, які ми можемо там на пальцях однієї руки, грубо кажучи, перерахувати, це дуже-дуже серйозна втрата для ворога. І сам літак, і льотний склад, який треба готувати не один рік, це безумовно серйозна, дуже серйозна втрата. Саме тому до збиття цих 2 літаків так була прикута увага. Передусім, це ще й серйозний психологічний удар і по льотному складу, і взагалі по окупантах, тому що це серйозна техніка була втрачена. І тепер уже ви правильно зазначили, що на наступні дні літак А-50 знову появився в акваторії Азовського моря, але вже не наближається так зухвало і так близько до наших кордонів, що говорить про те, що він не може так далеко діставати своїм радаром, щоб діставати далі 600 кілометрів, треба наближатись ближче, а вже бажання відпало, як ви кажете. І я вам дякую, пане Юрію, що попри ракетні атаки і загрози, ви знайшли можливість з нами поспілкуватися за оперативною інформацією. Завжди вам раді в ефірі. Це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил України.